Масове отруєння туристів на Прикарпатті. На лікарняному ліжку вже 34 людини, з яких 26 діти. Серед постраждалих – українці, поляки та німці. Усі вони напередодні відпочивали у приватному відпочинковому комплексі у кількох десятках кілометрів від Верховини. Що зіпсувало відпочинок, дізнавалися наші кореспонденти. До Верховинської районної лікарні перших пацієнтів почали привозити напередодні вночі. На ранок інфекційне відділення було переповнене. З підозрою на харчове отруєння шпиталізували відразу 13 осіб, та хворі продовжували прибувати. До нас доставлені пацієнти з ознаками гострого гастроентероколіту. Зараз стан їх покращився. В основному це є легкий стан. Ну, декілька осіб було з середньою важкістю. Серед постраждалих є й іноземці, поляки та німці. Вони відпочивали у туристичному комплексі «Сяєво Карпат» в селі Краснопілля. Їхня група – 18 вихователів та майже 40 дітей – прибула на Прикарпаття кілька днів тому. Напередодні мали таку спільну вечерю. Детально про ті продукти, які вживалися, я наразі сказати не можу. Зараз працюють відповідні органи і цим, власне, займаються. Власник закладу заявляє, їжа, якою годували гостей, не могла спричинити отруєння. Каже, окрім цієї групи, в готелі відпочиває ще більше півсотні людей. На вечерю всі їли однакові страви, але в інших – жодних нарікань. Вечором всі їли картоплю і всі їли котлети жарені. І раз вони вже всі їли, то якби якесь могло бути отруєння, то... Ну, хтось би, хоча один чоловік би отруївся з тих груп, а так всі себе добре почувають. Володимир приїхав сюди із Києва. Разом із дітьми відпочиває тут вже другий тиждень. Жодних скарг на якісь їжі немає. І порції хороші, і, можна сказати, їда свіжа. Ми віддихаємо з дитином 2,5 роки, і, допустимо, їдимо теж, що і вона, і... Вроді би нічого. У відпочинковому комплексі санепідеміологи вже зібрали відповідні проби. Результати експертизи поки невідомі. Та попередню версію, що могло спричинити масове отруєння, фахівці вже мають. З уст окремих хворих ми дізналися про те, що учасники цього заходу відпочинкового, який там відбувався у Верховині, споживали торт, інгредієнти для якого вони привезли з собою при таких температурних умовах сьогодні. І без належного холодильного обладнання, відповідно, це могло бути причиною того, що дані особи захворіли. За фактом масового отруєння правоохоронці розпочали кримінальне провадження. До відповідальності можуть притягнути як персонал закладу, так і кураторів, які не подбали про безпеку юних іноземних туристів. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.